Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», ефірі програма «Політика.UA». Гість нашого ефіру – політичний експерт Валерій Димов. Я вітаю вас в нашому ефірі. І дійсно, давайте поговоримо з вами загалом про контекст української політики, як всередині, так і назовні. Ну, насправді, головний акцент уваги сьогодні до парламентської дипломатії, оскільки відбувається сесія парламентської асамблеї Ради Європи, і от все, що там активно обговорюється, як всередині країни, так і загалом створює такий невеликий, можна сказати, резонанс і назовні. Як ви загалом оцінюєте роботу української делегації, зважаючи на ту резолюцію, яку парі ухвалила? Добрий день. Ну, знаєте, ми з вами неодноразово говорили про те, що рано чи пізно таємне стає явним. Тобто, практично те, що бачили громадяни України, те, що бачать наші хлопці щодня, щовечора, щоночі через оптику своїх прицілів, в ножах і брустворах, поволі стає очевидним і для всього світу. Тому всі ці російські реляції, всі ці спроби називати речі такими, що це громадянський конфлікт, що нас там нет, і Росія тут нібито я не я, і зброя не моя, знаєте, воно все ж таки добігає кінця. Скільки метушці не витися, рано чи пізно вона затягується на шиї злочинця. Тому парламентська асамблея Ради Європи ухвалила чергову резолюцію, в якій ще більш посилені акценти щодо того, що насправді є в Україні. Вони називають речі своїми іменами, вони вже кажуть, що це війна. Що це війна, зрозуміло, що з Росією, що Росія як агресор має виконувати, якщо вона не виконує своїх обов'язків парламентської асамблеї Ради Європи у світі, то вона принаймні має виконувати ті Женевські конвенції або Віденські конвенції, зокрема парламентська асамблея Ради Європи звертає увагу, що Росія порушує права кримських татар і українців, які проживають на території окупованої Криму. Вона каже про те, що 49 стаття Женевської конвенції 6 прямо забороняє депортацію і примусове переселення людей. Тобто навіть в таких речах акценти все більше і більше розставляються правильно. Тому те, що є очевидним для наших громадян, стає очевидним поволі і для тих політиків. А те, що наша делегація в парламентській асамблеї Ради Європи, що вузько відповідати вже на запитання, те, що вона також допомагає нашим хлопцям на фронті, на цьому інформаційному, дипломатичному фронті, це для нас також очевидно. Тому що парламентська асамблея Ради Європи, не дивлячись на спробу Росії розколоти Європу, повернути свою делегацію, взяти з себе санкції, насправді всі правки і всі пункти, які були внесені українською делегацією, вони були ухвалені. Ну, варто наголосити, що дійсно, з одного боку була резолюція, з іншого боку були внесені правки українською делегацією і всі пройшли. Проти жодної не було заперечень. І от якщо говорити загалом дійсно до контексту і до змісту цієї резолюції, то там чітко уже саме в тексті цієї резолюції накладається відповідальність на Російську Федерацію за гуманітарну катастрофу, так і називається. Тобто, вже навіть Європа підтверджує, що відповідальність за все, що відбувається сьогодні на Донбасі, має нести Росія. Так воно і є. Але, знаєте, я би хотів звернути увагу наших глядачів про те, що але в самій Україні знаходиться ОПОБЛОК, який виступає проти закону про деокупацію, який підтриманий парламентською асамблеєю Ради Європи. Вони кажуть, що цей закон про деокупацію, як ми його скорочено називаємо, вони його підтримують. Тобто він згадується в цій резолюції, хоча він ще не підписаний, але він згадується в цій резолюції. І вже конкретно це от такий факт того, що резолюція була проголосована із посиланням на цей закон, що Європа підтримує, не заперечує проти цього закону. Хоча пам'ятаєте дискусії, коли в момент ухвалення, що там от наші партнери будуть заперечувати, бо нема згадування Мінських угод і різні такі от варіації все-таки були дискутивні. Це означає, що насправді Європа погоджується з позицією України, яка була висловлена саме в рамках цього закону. Європа, вона насправді погоджується з позицією переважної більшості українських громадян і політичних партій, які представляють їхні інтереси. Але, нагадую ще раз, є п'ята колона, яка не погоджується навіть всередині України з тим, щоб називати речі своїми іменами. Але є офіційна позиція України, якщо не все ж таки... Зрозуміло. Тобто ми говоримо про офіційну позицію України. Ми говоримо України. Про те, що всі правки, і, зокрема, цей пункт, що Росія агресор, що все це називається війною, що є 4 мільйони людей, які постраждали, є 10 тисяч людей, які загинули, є
в Криму 66 людей, які зникли безвісти, є 19 людей, яких досі не знайшли, є 6 вбитих. Все згадується в цій резолюції. І ще раз хочу сказати, те, що для нас є очевидним, стає очевидним і для наших партнерів, союзників, і навіть для тих людей, можливо, як для яких Україна була далеко не на першому пункті. І ще раз хочу зауважити, знаєте, от 3 роки ми говоримо про цю ситуацію, 4 роки про війну, і постійно я чую, як деякі експерти розповідають там, що Україна зникає з радарів, що ми тепер не на порядку денному, Україна дратує. Та вони втомилися відстоювати позицію Росії в українському інформаційному полі. Тому в даному випадку ця резолюція, і нагадаю нашим глядачам, в листопаді була резолюція ООН, яка була підтримана 70 голосами парламентських делегацій, представників, верніше, країн, вона також називала речі своїми іменами. Міжнародний суд в Газі називається міжнародним конфліктом. Всі вже починають дивитися на те, від чого так старанно відхараскувалася Росія. Можна, нагадаю нашим глядачам, такий вираз. Можна недовго дурити всіх, можна довго дурити не всіх, але не можна довго дурити всіх. Ті наші перемоги, які на інформаційному, дипломатичному, інших фронтах цієї гібридної види війни, яка розв'язала Росія, поволі ми отримаємо, це є наслідком того, що наші хлопці вистояли і насправді незаконними і нерезолюціями звиняються і докуповуються окуповані території. Вони окуповуються бійцями, збройними силами, а інформаційна політика, а дипломатичні наші перемоги, це є підтримкою цих хлопців, які зараз в окопах і в брустворах на передовій фактично за європейські цінності. Тому Європа не може бачити, що за європейські цінності, якими вона, до речі, багато хто торгує. Давайте будемо говорити про те, що та ж сама парламентська асамблея Ради Європи намагається якось якимись такими манівцями знов-таки зняти санкції з Росії, тому що у Росії великі гроші. Є багато інтересів європейських політичних сил і партій, які б хотіли б освоїти, зробити своїми ці гроші. Зрозуміло, що Росія це намагається робити, але дуже складно це робити, коли громадяни Європи бачать те, що українці відстоюють зі зброєю в руках їхні цінності. І тут важко ними торгувати в такій ситуації. Ну, дивіться, але все-таки, якщо аналізувати загалом роботу парламентської асамблеї, а саме цієї зимової сесії, то можна так визначити для себе, що робота цієї сесії проходить в двох площинах. З одного боку, дійсно, ухвалюється резолюція, більшість голосів ухвалюється резолюція з акцентами на Україну. З іншого боку, йде можливість або шукаються такі можливості повернути російську делегацію до роботи в ПАРЄ. От як взагалі можна говорити про такі площини, наскільки вони можуть співіснувати на одній, на одному майданчику політичному, можна так сказати. І що означає таке намагання повернути російську делегацію? Адже це намагання висловлюється вже не приховано, а конкретно навіть на рівні нового президента ПАРЄ і глави Ради Європи. Тобто чітко наголошується, дається зрозуміти, що варто все-таки повертати російську делегацію до складу ПАРЄ. Я вже сказав, що є люди не тільки в українському парламенті, в Європі, які, для яких питання стільки коштує, їхня совість або але цінності. Але це не прості люди, це все-таки прості керівництво, які мають висловлювати не свою особисту позицію, а позицію того органу, який вони представляють. Ну, вони мали б таки. Але, знаєте, перше і головне, я хотів би сказати для тих, хто, можливо, думає, що Росія там перемагає, чергові перемоги, то в сухому залишку я вже запитую, давайте подивіться на ситуацію, яка от протягом цих років, яка ситуація, який тренд. Куди ми рухаємось? Ну, насправді, так, є Ніколетті, є Ягланд, які намагаються торгонути цінностями. Вони розповідають, якими би аргументами це не аргументувалося. Екстремуючий фактор вони подають, що це Росію буде контролювати. Але з іншого боку, але з іншого боку, Педро Аграмунд взагалі за гроші полетів в Сирію і наплювати йому було на європейську цінності з російською делегацією. Тому ми маємо зараз насправді говорити не про ситуацію статус-кво, не про сьогодні. Тут немає чого гріха таїти. Є багато людей, які торгують з Росією, в тому числі я вже оголошую європейськими цінностями. Так завжди було. Але з іншого боку, тренд, що Росії все складніше це робити. Тому що Педро Аграмунд взагалі був на зарплаті. Тому що Лі Пен взагалі була на зарплаті, яка була у Франції. Тому що у Франції ще недавно були змагання, хто більше русофіл. Лі Пен, яка там отримала 200 мільйонів в банку, який потім збанкрутував, тобто фактично списала і ці гроші від Путіна. І Фійон перемагає, також який розповідав про те, що
Крим є територією Росії. І Саркозі, який підтримував завжди Путіна. І хто перемагає? Макрон. Тобто завжди русофільські тенденції, інтереси їх олігархів, так само, як і наші, в тому, щоб торгувати, а не воювати. Вони готові за свої прибутки, пам'ятаєте фразу, що немає такого злочину, на який не пішов капітал заради 300% свого прибутку. Вони далі йдуть на їх політичні сили, які відстоюють їх інтереси в національних парламентах або в парламентській асамблеї Ради Європи. Вони нікуди не поділися, але їх стає все менше. От я про що. Тренд в тому, що Росія все більше ізольована. Складно підтримувати Росію. Те, що вона шантажує і намагається шантажувати. Ну, от, на вашому запитанні, вони кажуть, ми не будемо виконувати рішення Ради Європи. Навіть коли повернемося. Це що, не шантаж? Толстой вчора прилітає в Раду Європи. Косачов, я не хочу навіть їхні посади згадувати в наших ефірах. Нам не важливо. Нехай мертві самі ховають своїх мерців. Але всі ці агонії, рудименти старої імперської політики, вони нікуди не поділися. Вони кажуть, ми не будемо виконувати рішення резолюції ООН. Ми не будемо фінансувати Європейський суд прав людини. Але тепер увага, якщо вони таким чином шантажують, то хіба зможе Європейський суд з прав людини винести рішення, насправді? Вони скажуть, ми не будемо виконувати, якщо не рішення не буде нас задовольняти. Хіба не це не та ж сама політика? Якщо не мінські домовленості в нашій інтерпретації, тоді війна. Якщо не називати речі так, як ми хочемо називати, тоді війна. Якщо резолюції не наші, не в нашому формулюванні, тоді ми не будемо фінансувати. Хіба це не є шантажем? Якщо Європа хоче піддаватися шантажу, ну, вибачте, така Європа, ну, скажімо так, ми не потребуємо такої Європи. Ну, от жорстко ви сказали, але все-таки дійсно, щодо декларації і умов її виконання, щодо резолюції і умов її декларування, я навіть зробила таку певну говорку, дійсно, вона ж декларативною насправді є. Тобто країни мають дослухатися і апріорі виконувати її, але нема зобов'язуючих механізмів і не прописана відповідальність за недотримання або невиконання резолюції, яка ухвалюється. Це більше політична заява, політична воля, політична оцінка тих чи інших подій. Резолюція має той зміст і те зобов'язання, яке повинно бути важливим і визначальним для країн, які голосують за ту чи іншу складні позицію. Теми. Насправді, дивіться, ну, що, коли, верніше, Європейський суд, Міжнародний суд в Гаазі, або Європейський суд прав людини, або, пам'ятаєте, справа ЮКОСа, ухвалювати рішення, яке неможливо імплементувати, то тоді, насправді, чому такі рішення? Багато суддів не можуть ухвалювати такі рішення, тому що немає механізму імплементації. Ну, винесе цей суд, що Росія держава-терорист, і далі що? Ніхто ж не піде, які уявіть собі цих судових виконавців, які приїжджають і за шкіркою, давай виконуй. Mm-hmm. Росія має право вето в Радбезі ООН. Вона ще з часів Радянського Союзу, пан Громико був такий, господин Нет його називали. Це Росія накладає вето, вона фактично торгує цим вето. Mm-hmm. Накладає вето на рішення Радбезу ООН більше, аніж всі інші чотири постійні члени Ради безпеки ООН разом взяті. Тобто вона фактично торгує. Давайте або так, або знаєте, з нами домовляйтеся, або ми не будемо підтримувати. Це завжди раніше було. Але якщо раніше тоді Росія, Радянський Союз мали велику чисельність делегацій і підтримку, пам'ятаєте, ще радянських часів там країни СЕВ, то сьогодні все менше. 10 країн підтримали Росію, 13 країн підтримали Росію, які повністю залежать від неї. У нас і більше в ізоляції. Нема механізму імплементації такого роду рішень. Але діла йдуть, контора пише. Але все це поступово-поступово лягає і складає той пазл. І рано чи пізно все це буде вердиктом. І коли я кажу, що скільки метусі не витися, все одно вона затягується на шиї злочинця, то ми побачимо, як ці рішення, як це всі ці разом взяті потім майданчики, коли згадають. Вони будуть. І є такий феномен психологічний, називається «згадати все». Тобто в один прекрасний момент все перевертається і все тобі одразу згадують. І я думаю, що цей час не за горами. Але зрозуміло, що це буде не раніше, ніж перемога України в війні з Росією. Це буде наслідком того, що Україна має перемогти і переможе в війні з Росією, тому що поки Росія має право вето і шантажує своєю ядерною дубинкою, насправді механізмів імплементації рішень, які не задовольняють Росії, у світу немає. Тобто, але світ розуміє. Таких документів накопичується. Але світ розуміє. Спочатку, що Росія недомовленості Україна-Росія насправді невеликий договір, не Будапештський меморандум порушували. Вона порушила всю систему
безпеки. Якщо Росії вдається насправді шантажувати, то насправді з'являються китайські підробки Путіна, Кім Чен Ін. Він що робить? Він також каже: ядерна зброя, але давайте тепер з нами домовлятися, тому що ви ж не хочете війни. Ми ж також можемо залякати населення Південно-Східної Азії. Проаналізуємо, спрацьовує цей шантаж чи не спрацьовує? Поки що так, оскільки якщо проаналізувати навіть засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, то коли російську делегацію практично вигнали з засідання і вона більше не поверталася, її не було. Цього разу вже з'явилися два російських депутати, і навіть було проведено засідання комітету в закритому режимі, і така нахабна аналіз, коли навіть українські журналісти намагалися з російськими депутатами поговорити, там практично досить впевнено і нахабно було заявлено, а нас там ні, та якби ми там були, то вся б Україна сьогодні вже була б анексована, а не лише Крим або Донбас. Тобто дійсно така поведінка Росії, десь зверхність певним чином, і от те, що зараз Росія зацікавлені, і постійно ми чуємо, Росії не можна не враховувати, це велика країна, і от спрацьовує такий шантаж. Поки що так, але знову-таки давайте поговоримо про тренди. От поки що спрацьовує, але протягом цього часу Росія втратила майже все. Зверніть увагу, вони мали серйозну більшість в прибалтійських країнах. Своїм шантажом, пам'ятаєте ситуацію з захопленням телевежі, вона назавжди загубила Прибалтику. Вона шантажувала Туркменістан, виходила, але зараз Туркменістан газом торгує з Китаєм. Вона шантажувала, насправді підтримувала агресію Мілошевича на Балканах. Де сьогодні Мілошевич, де сьогодні балканські країни? Вже зараз розглядається розширення і в НАТО. Найбільш проросійська країна була, окрім Сербії, Чорногорія, вона вступає в НАТО. Росія намагається зняти уряд фактично Джукановича в Чорногорії. Повністю втрачає Чорногорію. Тому вона, можливо, отримує вплив на Придністров'я, але втрачає Молдову. Вона отримує Абхазію, втрачає Грузію. Тому думаю, що в сухому залишку ця агресивна політика, вона і призводить Путіна і всю Росію до дезінтеграції і цього ганебного кінця. Але ще раз хочу сказати, Захід боїться дезінтеграції Росії. Тому що вона боїться дезінтеграції країни, яка нашпігована ядерною зброєю. Пане Валерію, маємо завершувати, але оскільки в нас вже розмова зайшла в контексті Росії, все ще пов'язано з цією тематикою, то приїзд Волкера до Києва, а потім його зустріч з Сурковим, це також стосується і України, питання врегулювання конфлікту на Донбасі. Як розгортатимуться події, зважаючи на цю зустріч, і хотілося б зрозуміти, як розмова може відбуватися в контексті ухваленого закону, адже цим законом також певним чином окреслюється позиція України більш чіткіша, і сподіваємося, що Волкер має донести цю позицію України до Росії. Вже цей контекст, якимось чином буде позначатися на цій розмові, і як він може спрацювати? Я думаю, що, і ми з вами говорили, що цей закон про деокупацію, певно, був заручником того, що Захід також боявся називати речі своїми іменами, бо Росія шантажувала. Якщо ви так будете робити, ми з вами говорили про парламентську асамблею Ради Європи, той самий спосіб. Тоді ми вийдемо з переговорів, з мінських форматів, а мінський формат, резолюція, ООН і таке інше. Тобто вони, тоді обміну заручників не буде, нагадаю ролі Міса Медведчука, обміну заручників не буде. Ми не могли не узгоджувати нашу політику з тими діячами, з якими ми узгоджуємо. Але я вже казав, що Курт Волкер не може бути більшим українцем, ніж українські парламентарі. Він називав це війною, він називав це анексією, він називав це окупацією. Тому в даному випадку це, скоріше, наші депутати не були такими проактивними. Але думаю, що в контексті ухвалення цього закону про деокупацію позиція Волкера на переговорах з Сурковим буде міцніша, тому що тепер народні депутати назвали речі своїми іменами про те, що про які говорив Волкер. Але знаєте, ще раз, я хотів би говорити не про інтереси окремих гравців, окремих депутатів або, можливо, навіть представників найпотужнішої країни в світі в переговорах. Я нагадаю нашим глядачам, що в 90-му році ми в контексті того, що Захід боїться дезінтеграції Росії, сюди приїжджав Жорж Буш Стар. Він сказав, що ми не хочемо дезінтеграції Радянського Союзу, ми не підтримуємо незалежність України. Тоді Маргарет Тетчер не підтримувала, тому що вона мала свій п'ять'я до Горбачова. Вважалося, що Росія демократизується і підтягне всі інші країни до демократизації. Це була хибна політика. Гельмут Коль, він на знак подяки Горбачову Радянському Союзу щодо об'єднання Германії, можливості об'єднати Германію, він також не підтримував Радянського Союзу. Всі
Політики бояться ризиків. Стратегічних рішень, скажу нашим глядачам, таку крамольну річ не ухвалюють. Це інкрементальні рішення. Краще пошагово, покроково щось робити. Посушить, підбіліть, покрасить, розумієте? Виділіть більше грошей, подивитися на якусь резолюцію або ще щось підтримати. Насправді стратегічних ризиків вони бояться. Але де Радянський Союз і де незалежна Україна? Тому в даному випадку, якщо говорити в залишки, в сухому залишки того, що ми зараз з вами говоримо, суб'єктність України стає все більшою, суб'єктність Росії стає все меншою. Але те, що ми маємо насправді ситуацію, яка є дуже складною, тому що в Росії ядерна зброя, то це і є головною причиною того, що ця гібридність. Це що таке гібридність? Це назвали, думали, що вони прояснили. Не назвати речі іменами, не назвати війну війною, назвати її гібридною війною, це навпаки приховати її зміст. Але насправді це ризики і страхи. Теплою ванною, в якої знаходяться політики, тому що вони бояться ухвалювати стратегічні рішення, вони і дозволяють поки що Росії шантажувати весь світ. Вони взяли в заручники не тільки громадян окупованих нею територіях України, не тільки певну міру політичні партії, які знаходяться всередині України, вони взяли в заручники лідери західних країн, які бояться насправді того, що чим Росія лякає. Але повірте, філософія, знаєте, ще Прайма Блока була така, скіфи називалися. Там кінцівка така, що якщо не ми, то тоді орда вас захлине. Тому давайте з нами домовлятися. Колись в 18 столітті російський генерал казав, що жодна гармата в Європі не вистрелює, не стріляє без сейзволення його височайшого величества. Насправді всі ці шантажі Росії, вони мають давню імперську політику, і насправді просто зараз ми бачимо те, як оця агонія цієї імперськості, останньої імперії в світі, вона добігає кінця. Ну, все величне постає у бурі, казав колись Платон, і думаю, що зараз ми переживаємо ті часи, і повірте мені, наші діти і онуки будуть говорити, ах, класні часи вони жили. Ну, дійсно, дуже зараз складна ситуація не лише в Україні, а й в світі, адже дійсно ця агонія Росії не хотіла, щоб призвела й до Третьої світової війни, а вона може бути ядерною. Уже навіть НАТО прописує документ, коли Росія визнає не лише ворогом, а й можливість третьої ядерної війни, і вже прописують свої на рівні своїх документів окремі можливості протидії цьому. Можливо, тому і будемо бачити от такі варіанти, от таку, можливо, обережну політику як Європи, так і США щодо Росії, аби тоді якось виробити оцей варіант протидії такому агресору, я б сказала, світового рівня. Валерій Димов, політичний експерт, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за візит до нашої студії. Дякую глядачам за увагу. До парламентського телеканалу. Зустрінемось.